сподіваємося, що ці поради від нашої лікарки-гастроентеролога Галини Афанасьєвої стануть вам в нагоді. Завжди будьте здоровими і відчувайте себе щасливими, адже ми почали відлік днів до весни. Рахуємо, скільки ще нас відділяє днів від цієї прекрасної, романтичної, квітучої, запашної пори року – 16. Ну, а сьогодні святкуємо Масляну у прямому ефірі. Разом із вами, сподіваюся, наші любі телеглядачі, дуже хочемо вас чути. І нагадую, що ми разом з Антоном Коломінцем організували для вас маленький інтерактив. Напекли зранку 5 чудових млинців. Один із них уже спробувала наша телеглядачка, і ще 4 залишилося для вас. Обирайте свій щасливий номер, отримуйте передбачення або сюрприз, який, до речі, обов'язково стане вам в нагоді у приготуванні тих самих млинців. Ну, а ми вже готові зустрічати наших наступних ранкових гостей для того, щоб нам у цій студії стало ще тепліше. Тож, хто це буде, давайте дізнаємось із анонсу. Свято Масляної також славиться тим, що всі 7 днів люди ходять у гості, пригощають один одного млинцями та варениками, виспівують різні пісні та влаштовують конкурси та забави, які не дають змерзнути. Теплою буде й наша ранкова зустріч із народним фольк-гуртом «Олеща». Ну що ж, вітайте наших улюблених гостей, народний фольк-гурт «Олеща» вже у нашій ранковій студії. Доброго вам ранку! Спасибі вам величезне, вашій чоловічій частині ансамблю, за квіти. І бачу, що ви ще й з варениками до нас сьогодні завітали. Так, обов'язково. Бо масляна – це не завжди тільки млинці, але ще й варенички. І з сиром. Нам, якось українцям, ця страва ближча до душі. Так що скуштуйте, будь ласка. Спасибі величезне. До речі, наша перша ранкова гостя Наталя Шушлянікова, кандидатка історичних наук, говорила про те, що якщо господиня готує вареники із сиром, це говорить про її радушність і про те, що вона кожного приголубить і пожаліє. Є така риса характеру? Мабуть, є. Знайома. Спасибі величезне. Ми обов'язково їх спробуємо. І дійсно, от масло, вона така має жіночу семантику. Більше це жіноче свято, і подейкують, що цього тижня жінки можуть відпочивати у шинках, повертатися коли завгодно додому, і чоловіки їм абсолютно нічого не скажуть. Так, було б цікаво. Помінятися місцями хоча б на тиждень. Ну, а яка традиція, які традиції святкування Масляної є у вашому колективі? Ми, мабуть, тільки започатковуємо. Сьогодні відпустю жінку, щоб хай робить, що хоче. Спробуємо, так. Яка відповідь жінок буде для чоловіків? Ой. Ну, мабуть, ми, жінки, трошки звикли, щоб у нас все було традиційно, по порядку, тому сильно, мабуть, не розгуляємося, бо вже великий піст уже на носі. Але гарних веселих пісень заспіваємо, настрій спробуємо всім підняти зранку, щоб на цілий день і на цілий тиждень і дало наснаги на цілий піст витримати всім парафіянам. Ну і до кума з кумою обов'язково цього тижня завітаємо. Тож пісня від фольк-гурту «Олеща». Довкола замело, заблукали коні, не знайдуть дороги. Вже давно зими такої не було. Мерзнуть щоки, мерзнуть руки, мерзнуть ноги. Кума моя, кума, горянь яка зима, не дай пропасти кумові дорозі. Бо ти моя рідня, я не прошу щодня, налий вина, бо ти на морозі.
щебетали солов'ї, сонце в росах цілувало ранні квіти, а тепер замерзли рученьки мої, не сховати, не відтерти, не зігріти. Мамо, як кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня, налий вина, бо зрину на морозі. Тебе добре серце і така ж душа, не даси пропасти у лиху негоду, як народиться із сірої лоша, твоїм іменем кумасю звати буду. Кума моя, кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти твоя рідня, я не прошу щодня, налий вина, бо зріну на морозі. Знаєте, я зрозуміла одне, що їсти млинці, вареники у тиші – це зовсім не те, що їсти їх якось під українську жваву, таку класну пісню сьогодні зранку у нашій ранковій студії. Спасибі вам величезне, і кажуть, дав Бог масниці діждати і вареничка понад'їдати. Сьогодні куштуємо вареники разом із народним фольк-гуртом Олеща у нашій ранковій студії. Де вас можна буде побачити на масляному тижні? Знаю, що багато заходів ви запланували, деякі з них ми проанонсуємо у нашій афіші, про них ще почують сьогодні мешканці області, але от такий, знаєте, гала-концерт ваш де буде? Ну, мабуть, у нас три дні такі з гала-концертами буде. Починаючи з 16-го. 16 лютого. Вже широка масляна. 16 лютого ми відкриваємо на районні, Олешківські районні гуляння в селі Ранос, там буде районні свята проводу зими, де ми будемо відкривати це все. Конкурсом вареників зі сметани, приїжджайте, покуштуйте різні вареники, різні господи. Ну а 17-18 Антоніна Михайловна зараз розкаже, де це ми будемо їздити. Це ми вже чистій Криниці будемо співати, також це місцина Олешок. От, і дуже чекаємо всіх, щоб завітали, подивилися традиції. Не тільки різних регіонів України, але й традиції саме святкування масляни на півдні України. Буде дуже цікаво. Зустрінемося там із Наталією Володимирівною, бо вони також, студенти Херсонського державного університету, будуть також там приймати участь. Одні із організаторів. Так, одні з організаторів, так. Ну, дійсно, свято надзвичайно колоритне, пропустити його величезний гріх. І якщо людина цей тиждень проведе нудно, сумно, то їй не буде успіху у справах протягом всього року. Тому пам'ятайте про це і не припустіться цієї помилки. Якісь ранкові побажання для всіх наших глядачів. А давайте ми піснею побажаємо. Давайте, домовились. Пісня про масницю. Oh, yeah.
цьому світу не буде біди. Такими були ранкові побажання від народного фольк-гурту «Олеща». Ну а яка ж масляна без танців, пісень і смачних вареників та млинців. Тому спеціально для вас